закидували шайбу, кололи шпагою, клали на лопатки, відправляли в нокаут. Спортсменів у Дніпрі об'єднав Олімпійський день. Його вже традиційним зробило відділення Національного олімпійського комітету в Дніпропетровській області. Цього разу івент присвятили 130-річчю формування Міжнародного олімпійського комітету та проведення перших олімпійських змагань, зазначає очільник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Ми зібрали з нагодою 130-ліття основання Олімпійського комітету та Олімпійських ігор. Це свято присвячено розвитку спорту та олімпійському руху. Наша країна скрутну годину їде на Олімпійські ігри. Я вважаю, що ми покажемо достойний результат. Не лише гідні результати, а й чимало нагород щороку приносили спортсмени Дніпропетровщини, наголошує голова обласної ради. За весь час в Олімпійських іграх приймали участь 226 спортсменів саме з Дніпропетровщини, які отримували різні нагороди. Сьогодні, після того, як почалась російська агресія, Харківщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, Херсонщина – всі ці спортсмени знаходяться сьогодні у нас. І деякі з них вже представлятимуть Україну на Олімпійських іграх у Парижі, підкреслює заступниця голови обласної держадміністрації. Ми пишаємося нашими олімпійцями. Цьогоріч ми вибороли 10 ліцензій. Це потужний результат. Будемо вболювати. Бажаємо їм завжди мріяти і досягати неперевершених результатів. І на знак майбутніх здобутків юних спортсменів Дніпропетровщини влаштували символічний забіг. Поїхали! Попереду з олімпійським вогнем Катерина Футрик, олімпійська чемпіонка з академічного веслування. Заняття кожен день – це як отче наш. Спорт, що він мені дав? Ну, характер – це точно. Чоловіка дав, я познайомилась на веслуванні з ним. Ну і так як я маю медаль, то це і фінансовий статок. Поруч з чемпіонкою – видатні спортсмени області. За ними хлопці й дівчата, які тільки-но починають свій шлях. Я кожного дня займаюся спортом. Це для мене дуже велику роль відіграє. Спорт для мене – це емоції, нові досягнення. Моє життя – це спорт. Я полюбляю спорт. Жити без нього не можу. Цей день показує, наскільки спорт важливий для оточення нашого. І що, не дивлячись на те, що з 2014 року в Україні проходить війна, люди не забувають про спорт. Усім присутнім – натхнення та подяка. А зірковим олімпійцям – грамоти та подарунки. Спортсменів відзначив очільник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Олексій Чередник! Данию Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».